множимо два числа А і Б, довжина А дорівнює L, довжина Б дорівнює К, L більше рівне А. Тут двійкове подання залишаємо таке, як в першому випадку, щоб я не переписувала. Множимо знову у стоїч. Вони натуральні, якщо цілі, то просто множимо без мінусу, мінус потім дописуємо, це часу не вимагає. Так. Як у нас виконується множення? Отут, ну, як взагалі до десяткових чисел множення, до десяткового подання. Оце помножити на це, записали сюди, і так потім цей записав, і так далі. Записуємо такий доклад. Але тут у нас буде множення або на 0, або на 1. Якщо множення йде на 1, то ми просто переписуємо, якщо тут, наприклад, 1, то ми у першому рядочку, що робимо, переписуємо оце число. Якщо тут, наприклад, нолик, то у другому рядочку ми не впишемо нічого і зразу переписуємо ще раз це число у тому рядочку, де вперше буде не нолик. Ну от, наприклад, якщо така ситуація, останні три біти у нас будуть 1, 0, 1. То ми переписали, значить на оцю 1 помножили, переписали. А2, далі А1-1. Якби тут була 1, ми б переписали те саме, але зі сумом. Але тут нолик, то ми на оцьому місці нічого не пишемо, а далі знову 1, і ми переписуємо це число із сумом уже сюди. А0 і так далі. А-2, А-1. Ну і так далі, і так далі. Скільки в нас тут буде розрядів, стільки разів переписуємо або тільки суваємо. Вважається, що операції переписування, вони не займають часу, тому оцінюємо, що тепер відбувається далі, після того, як ми переписали. Того, як ми оце переписали. Що ми далі робимо? Далі ми робимо додавання оцих двох бітових чисел, верхнього і нижнього. Одне додавання. На наступному етапі, що ми робимо? До результату додаємо наступне число. Далі знову до результату додаємо наступне число. Тобто, скільки, яка максимальна кількість у нас отут буде додавана. В іншому випадку ми будемо отут писати стільки чисел, скільки тут бітових розрядів. Тобто, в іншому випадку буде k рядочків. Тобто, буде k мінус одне додавання. В іншому випадку. Але не будемо мелочитися, напишемо просто не перевищує k додавання. Тепер, у кожному додаванні, якої розрядності числа будуть додаватися? Якої? Числа розрядності L. Так, значить, на кожне додавання, коли ми додаємо два числа розрядності L, скільки в нас піде операції? Взагалі-то скільки? Ну, L додавання, більше, ніж L додавання. Тут теж буде не більше за, може, навіть L мінус 1, бо ми пишемо зі сумою. Але нам достатньо цієї оцінки не більше за L додавання.
додавань. У кожному додаванні не більше, ніж R бітових додавань. Напишу, не більше, ніж R бітових операцій. То всього скільки бітових операцій виконувалось? К разів по R бітових операцій. Тобто К на R. Ну давайте просто запишемо. К додавань. Не більше К додавань. Кожне додавання не більше за R бітових операцій. Отже, всього не більше за R бітових операцій. Чи буде цей алгоритм полінаміальним? Чи буде він полінаміальним від довжини входу? Яка в нас тут довжина входу? Теж K плюс L. А тут вийшло щось таке. То як же нам зрозуміти, чи буде оцінюватись час роботи зверху поліномом від довжини? Нагадую ще раз, нам не потрібна точна оцінка вигляду полінома. Нам потрібна верхня оцінка поточніше у вигляді полінома. Це буде більше, ніж К. Можна так. Можна сказати так, що КЛ не перевищує К плюс L в квадраті на 2. Так чи не так? Звідки ми таке беремо? Значить, К плюс L в квадраті дорівнює К мінус L мінус К в квадраті дорівнює L квадрат мінус 2КL плюс К квадрат. Звідси 2КL, це завжди більше рівне нулю, мінус 2КЛ переносимо сюди, 2КЛ не перевищує К квадрат плюс L квадрат, а це в свою чергу не перевищує К плюс L квадраті, і звідси КЛ не перевищує К плюс L квадрат пополам. Зрозуміли? Можна ще так сказати. Інша оцінка, вона буде трохи менш точною. К не перевищує К плюс L. L теж не перевищує К плюс L. Тому замінимо оце і оце на К плюс L. І це не перевищує К плюс L квадрат. І та оцінка показує нам поліном другого степеню від довжини входу. Але оця є трохи точнішою. В неї менша мультиплікативна константа. Тут мультиплікативна константа – одиничка, тут мультиплікативна константа – одна, друга. Так. Які є питання сюди? Чому там не два? Там те саме задавання? Правильно. Дякую. Звичайно, два. Звичайно, два. Кожна не перевищує 2. Да, кожна не перевищує 2КЛ. Тоді і тут двійка. А тут тоді... Почему правильно? У нас одно місто 2, а я плюс К. А у нас два єдиних числа. Ще раз. Це коли ми будували верхню оцінку. А коли ми будували оцінку більш точно, то там у нас було 2 на довжину максимуму. Тут максимум, тут два числа додаються однаковою довжиною. Ми все ж таки бажаємо цю оцінку зробити настільки точною, наскільки нам це не проблемно. Так, а тут тоді буде відповідно.
повинно, ну, скорочується, підкоректували мультиплікативну константу і отримали поліном другого степеня від довжини фунту. І ще раз звертаю увагу, що якщо ви подивитесь підручник, наприклад, Кобліца, то там буде результат такий, як у мене був спершу. Так, і яка ж довжина результату у нас тут виходить, коли ми додаємо числа довжини К і довжини L? Яка максимальна може бути довжина результату? Подивіться, довжина результату буде от звідси, від цього найпершого буде, і до оцього. Скільки в нас буде сумів? Сумів буде в більшому випадку К. Тобто ось сюди ми вийдемо на К бітів, туди висунулись. То довжина буде не більше за L плюс К. І зараз я це запишу. Тобто тепер ми знаємо,
скажемо, що оцей алгоритм виконує поліноміальну кількість додавань, поліноміальну кількість віднімань, поліноміальну кількість множень, поліноміальну кількість ділень, то він працює теж за поліноміальний час. Тому, чому? Тому що добуток двох полінолів є поліномом, і сума двох там або більше полінолів теж є поліномом. Тобто тепер, оцінивши час роботи цих операцій, ми трохи спрощуємо собі завдання на майбутнє, ми вже будь-який час роботи алгоритму можемо оцінювати не в термінах,